Цього року вже традиційно в нас беруть участь дітки, які виховуються в інтернатних закладах, саме Бережанської школи-інтернату, Новосільської школи-інтернату, Тернопільського дитячого будинку і Грималівської школи-інтернату. Участь дітки беруть віком від 1 класу по 11 клас, тобто це від 6 років до 17 років. Мета основна такої програми – це подарувати дітям, які виховуються в інтернатних системах, увагу, турботу в період новорічно-різдвяних свят або це інших канікул, як то кажуть, вже тематично. Ну і крім того, це познайомитись діток з тими традиціями святкування, свят в Україні. І плюс це соціалізація діток, оскільки вони бачать зовсім іншу модель, яка в сім'ї. Документи – це довідка про несудимість, довідка про те, що сім'я не стоїть на обліку в психіатрі, нарколога, і дозвіл зі служби у справах дітей по місці проживання про те, що є необхідні умови, щоб запросити вихованця чи вихованицю до себе в гості на свята. Під час цієї акції за 3 роки була встановлена одна дитина і 4 дітей взяті в прийомні родини. 10 діток, які спілкуються із цими сім'ями, тобто вони вже як в статусі наставники, діти, які мають можливість постійно контактувати.